Прайм-вечір «Акценти». Ведуча Ірина Воробей. Говоримо ми про нові схеми кібершахрайства. На Новгород-Сіверщині шахраї телефоном вимагали гроші в керівників підприємств. Називалися начальниками Чернігівської та Новгород-Сіверської податкової інспекції, а гроші просили нібито на хабар податківцям з Києва. У 2020 році в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано 1524 матеріали за статтею 190 Кримінального кодексу України. В цьому році вже зареєстровано 984 матеріали. Тож ми будемо протягом 30 хвилин відповідати на запитання, як же не стати жертвою шахраїв. А спілкуватимемося ми сьогодні у студії з Катериною Мозговою, психологинею, та Тарасом Петрененком, доцентром кафедри кібербезпеки та математичного моделювання Національного університету Чернігівська політехніка. Ну от ми будемо говорити одразу про варіанти шахрайства. От серед варіантів шахрайства – вилучення грошей через, ну, наприклад, номери мобільного. Отак саме було і з жителькою Новгорода-Сіверського. Вона ввечері отримала смс від свого мобільного оператора, що хтось віддалено змінює сім-картку за її номером телефону. Вранці жінка залишилася без зв'язку, вона пішла до сервісного центру оператора, і там їй сказали, що її номер украли шахраї. На рахунку до втручання шахраїв у неї було 700 гривень. Так от, виводили ці гроші кількома операціями щохвилини, двічі по 200-300 гривень, виводили як оплату за телеком-послуги. На кредитці було більше грошей, і шахраї знімали по 1000 такий разовий ліміт. От, пане Тарасе, як не потрапити на гачок до шахраїв, які можуть вилучити мобільну картку телефону? Ну, якщо казати про конкретно цей випадок, то потрібно розуміти, коли ви реєструєтеся або підтверджуєте свій номер телефону для користування саме банківськими послугами, ви повинні розуміти, що це ваш, перш за все, фінансовий номер. Тобто, бажано його ніде, як говориться, не показувати і не використовувати. Зазвичай у більшості населення в нас один номер, тим більше сільського населення. І цей номер використовується як для банківських операцій, для роботи з картками, так і скрізь його реєструють там і в телеграмах, і в вайберах. Ну і роблять, тобто, звичайні звідки. Ви пропонуєте обрати якийсь номер і ще один в даному випадку, да, обов'язково. І нікому той номер, який прив'язаний до карток банкових, нікому не показувати. Це я нагадаю, що ми спілкуємося з Тарасом Петренком, доцентом кафедри кібербезпеки та математичного моделювання Національного університету Чернігівська політехніка. Навіть так кажуть, що цей номер називається фінансовий, і він повинен бути особистий тільки для близьких людей. І другий крок – це сьогодні онлайн мобільні оператори, вони пропонують таку послугу, як прив'язка до телефонного номеру паспорту. Тобто, якщо ви, це може бути Лайф, Водафон і інші оператори, зареєстрували банківську карту на свій номер, то сходіть, це як порада, до мобільного оператора, можете йому так і повідомити, що я хочу до свого мобільного номеру прив'язати свій паспорт. І в такому випадку будь-хто, зловмисники, шахраї, навіть ваші родичі не зможуть без вас цей номер заблокувати. Я можу ще пояснити, яким чином це відбувається, процедура. Давайте, якщо... Процедура відновлення картки. Навіть якщо там, візьмемо гіпотетично, ви загубили номер, свій телефон і втратили картку ви. Приходячи до мобільного оператора, у вас оператор перше спитає, там, скільки було у вас або на рахунку, або три останні номери, за якими ви телефонували, або вам телефонували. От ви пам'ятаєте ті останні номери, за якими ви телефонували? От ви зазвичай не пам'ятаєте, а шахраї перед цим роблять підготовчий так називаємий етап. Вам можуть телефонувати там, з якогось кол-центру,
чи ще там звідкись там, чи просять вас зателефонувати кудись. Тобто фактично вони підводять до того, що вони знають ці три номери. Тобто вам може просто зателефонувати три людини і просто потім, коли ви берете трубку, скинути все. І після цього вже зловмисник шахрай йде до мобільного оператора і відповідно каже, що це моя карточка, я її втратив, вони питають. Відповідно, блокують все цілком з точки зору мобільного оператора законно. Тобто порада одна – прив'язати картку мобільного телефону до паспорта. Так, да. І друге ще – це… А якщо людина паспорт загубить, я оце думаю собі. Ну, паспорт принести чужої людини, чужа людина до мобільного оператора не принесе чужий паспорт для того, щоб заблокувати. Прошу, ви ще пропонували якісь? Да, другий крок – це один бік – це захист фінансового мобільного номеру і його використання безпечне. І другий бік – це двохфакторна авторизація. Тобто зараз більшість серйозних банків, окрім того, що ви там вводите мобільний номер телефону, потрібен ще пароль, потрібно ще оператор дзвонить на цей номер, ну, знову ж таки, якщо номер втрачений. Тобто, обов'язкова двохфакторна авторизація. Давайте говорити про інші види шахрайства. От ще одна схема шахрайства – це друг просить у борг. Шахраї розсилають прохання про позику, поповнення мобільного рахунку, іноді розміщують інформацію про збори грошей на лікування. От на початку вересня цього року до відділу протидії кіберзлочинам у Чернігівській області звернулася 36-річна жителька Чернігова. Невідомі особи втрутилися в соціальну мережу Фейсбуку на сторінку її знайомої та від імені жінки розіслали прохання позичити 4 тисячі гривень. Чернігівка перерахувала гроші на номер банківської картки, вказаної у повідомленні. Ну, а 26 вересня 25-річна жителька Ніжинського району повідомила про те, що невідома особа зламала її обліковий запис у соцмережі Instagram та від її імені просила друзів перерахувати її кошти. Одна знайома погодилася та перерахувала 9600 гривень на банківський рахунок незнайомці. Так от, коли у нас у Фейсбуці, Інстаграмі, тобто в соціальних мережах, або ж навіть по телефону просять про допомогу, що нам треба знати, які кроки наші будуть? Ну, знову ж таки, тут дві сторони медалі. Один технічний аспект, тобто, якщо хтось просить з ваших знайомих... Ну, от у пані Катерини я б запитала одразу, дивіться, ну, коли б ви почитали на Фейсбуці, що ваші знайомі просять гроші на лікування або ж на якісь інші потреби, що ви, от, що б ви робили в першу чергу, яка б була ваша думка? Зразу перераховували на картку? Справа в тому, що в кожному випадку такому шахрайства шахраї орієнтуються на емоційний стан людини. Тобто їхня головна мета – це зіграти на цьому вибуху емоцій, які людина може відчувати. І найкраще, найкраща порада в цьому – то помислити логічно і звернутися або до спільних знайомих і дізнатися суть справи. Чи або дійсно... зателефонувати напряму до цієї або людини. Найкраще. Ну, іноді буває таке, що нібито незручно дзвонити, якщо у людини там і справді якась ситуація. Якщо але... людина написала цю інформацію публічно, так, то вона ж, мабуть, вже у неї немає цього поняття незручності. Ну, ми зараз говоримо про шахраїв, які цим прикриваються. То, в принципі, люди думають, перерахую і не буду дзвонити, вточняти. Але найкраще це зробити все ж таки дізнатися, переконатися і ще раз, а тоді перерахувати. Чи дійсно цій людині потрібна допомога? І ще хочу сказати, що якщо допомога потрібна, то вона буде не на одному ресурсі розміщена, а на декількох, наприклад. І зазвичай це ще якось буде підтверджуватися коментарями людей, які там пишуть. І можна також це все подивитися. Тим часом емоції вже спадають, і ви починаєте мислити вже, в принципі, логічно. Пане Тарасе, можете доповнювати? От... Ну, тут з технічної точки зору треба удостовіритися, що ця сторінка не взломана, але ж, знову ж таки, які способи це? Або зателефонувати цій людині знайомій,
ну і спитати в неї, чи дійсно там потрібна допомога. Інший спосіб, там, ну якщо вже почали переписуватися в онлайні, там, чи реальні речі, чи нереальні, ну написати теж туди що-небудь, наприклад, таке, що знаєте тільки ви і ця людина, що, яку взламали, наприклад, цей фейк іде з її сторінки. Пане Тарас, а от запитаннячко таке, якщо, пані Катерина, якщо пожертви збирають в транспорті громадському, це законно? На лікуванні якоїсь тільки людини? Учора була я свідком такого якраз випадку, і це вже не поодинокий випадок у нас в Чернігові, коли заходять і просять гроші. То, в принципі, це в законі, я не знаю, якби ж були представники поліції, вони прокоментували, чи це є порушенням, чи ні. Але, в принципі, люди ходять і збирають, і це справа кожного, чи давати гроші, чи ні. Про ще один вид оборудок та шахрайства нам розкажуть якраз такі представники поліції. До речі, пані Катерина, ми запрошували поліцію до нашої студії. На превеликий жаль, вони не змогли взяти участь у нашій програмі. Да. Однак, давайте послухаємо зараз Артема Олещенка, головного спеціаліста сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області. От про ще одну шахрайську оборудку слухаємо. До поліції звернувся громадянин, який займався онлайн-торгівлею будівельними інструментами. Використовував для цього він сторінку в одній з соціальних мереж. Днями під приводом купівлі товару йому написав нібито ймовірний покупець. Використовуючи специфічні психологічні прийоми, зловмисник вивідав у продавця інформацію, а з її допомогою у подальшому шахрай отримав повний доступ до відповідної сторінки. Від імені власника цієї сторінки він просив передоплату у добросовісних покупців, які вже успішно купували будівельні інструменти на цій інтернет-сторінці. Покупці надсилали передоплату на банківський рахунок шахрая, аж доки сторінку не було заблоковано справжнім власником. Поліція радить розраховуватися за товар лише після його отримання або використовувати наложений платіж. Ну, пане Тарасе, давайте будемо розбиратися з цією історією. Прошу, як би ви її коментували? Ну, по-перше, був онлайн, я так зрозумів, продажі, і які були оформлені на сторінці соціальної мережі. Зразу б порада людям, які займаються більш-менш серйозною там професійною комерційною діяльністю, все-таки використовувати для чого інші професійні інструменти, можна створити і свої сайти і так далі. Соціальні мережі, вони ну, не для цих речей призначені початково. Є там інструментарій, багато хто використовує, і в даному випадку фактично відбувся злом сторінки соціальної мережі. Тобто, вже не говорячи, що вони з нею робили, була зламана сторінка соціальної мережі. Тобто, там працівник поліції там не уточняв, але, скоріш за все, були отримані конфіденційні дані, наприклад, там електронна пошта чи той же самий номер телефону, за яким реєструвався цей продавець на сайті. Відповідно, коли був отриманий доступ, то зловмиснику, знову ж таки, він мав можливість змінити, наприклад, реквізити банківської картки на свою. Тобто, покупці почали відправляти кошти не реальному власнику, а фейковому злочинцю. Відповідно, знову ж таки, питання в цьому випадку продавець. Він не контролював свою сторінку, тобто будь-які зміни на власній, навіть якщо вона зламана якимось відкрита, зміни на власній сторінці в соціальній мережі повинні відразу були б викликати якісь там занепокоєння, можливо, і так відповідно далі. Людина не спостерігала, не переглядала свою сторінку щодня. А наступне запитання, яке виникає, як ми можемо захистити свої соціальні мережі від захоплення шахраями? Соціальні мережі, знову ж таки, перш за все, це двохфакторна авторизація обов'язкова. Повинна бути... І ще раз розкажіть. От люди не знають, що таке двохфакторна авторизація. Класична авторизація, класичний вхід в будь-яку соціальну мережу – це логін та пароль. Вона пише логін та пароль, а друга авторизація – це на цьому що? Це закінчується. Друга авторизація – це якраз прив'язка телефонного номеру до сторінки в соціальній мережі. І, наприклад, якщо ви входите в свою соціальну мережу, навіть якщо ви входите з незнайомого пристрою,
то вам на телефон приходить повідомлення. Про це те, дійсно, що якась людина зайшла. Навіть якщо це ви зайшли, прямо пише, от якщо у вас реалізована ця функція, то вам приходить на телефон, що здійснений захід з іншого обладнання. Блокувати чи не блокувати сторінку. Це і в Гуглі реалізовано, в Фейсбуці, в Інстаграмі цей функціонал весь є. А ми продовжуємо говорити про шахрайство, яке ми знаємо. Ну, наприклад, зараз поговоримо про банківське шахрайство. Невідомі телефонують і називаються співробітниками Служби безпеки банку. Незнайомець, от, наприклад, запевняє, що з картки хтось намагається зняти кошти. І після цього шахрай випитує реквізити картки, номер, пін-код, цифри на звороті, номер телефону, до якого прив'язана картка. Ну, от телефонують і говорять, ми з банку. Вас тільки що намагалися забрати кошти. Ану, розкажіть там, ану, підтвердьте номер, код. Ну, інколи не телефонують, а просто надсилають смс-повідомлення зі схожим текстом, а у відповідь просять надіслати секретні дані з картки. Ну, і відповідно, коли людина повідомить усе, що цікавить шахраїв, з рахунку одразу зникають кошти, навіть кредитний ліміт. Так от, як цього не допустити? Як боротися з банківськими шахраями? Пані Катерино, пане Тарасе. Ну, тут, як можна сказати, як абетка для дитини, роблячи картку скрізь і в новинах, і по телебаченню, і в газетах, в ЗМІ, нікому говорять, нікому ніколи не повідомляйте. CVV-код, три останні цифри на іншому боці, плюс дату випуску та дату закінчення картки. Я б провів би там для звичайних людей, далеких від цих банківських технологій, аналогію. Номер карточки, наприклад, це ваша адреса. Ви можете її давати кому хочете, а оцей CVV-код – це ключі від вашої квартири. Ви ж ключі від квартири нікому не даєте, але адресу можете дати, доставки і так далі. Представте собі, що вам пропонують доставити телевізор і кажуть, там, дайте мені вашу адресу і ключі. Оце така аналогія. Тобто ці речі жоден з працівників банку і працівників банків, і скрізь телебачення ніколи не буде вимагати. Це кожна людина повинна запам'ятати. Ні при будь-яких обставинах. Хоч це вас викрали, хоч навіть це ви загубили і прийшли в банк і вас питають. Це незаконно навіть, якщо хтось там і буде навіть працівник банку питати. Це чітко прописано в правилах. Цей номер ніхто від вас вимагати не має права. І моя порада тут, в даному випадку, єдина – не повідомляти цей номер. Це один з способів, те, який ви озвучили, що там дзвонять. Всі решта способів, ті ж самі фішингові сайти підробні, поговоримо, можливо, ще теж сьогодні про них. Вони якраз направлені на те, щоб тим чи іншим способом отримати цю інформацію. Ну, а в інтернеті потребують код, якщо поповнення рахунку? CVV-код? Ні. Ви вводите, ви заходите, ну, якщо це через інтернет-банкінг, ви з карточки списуєте на номер телефону. Якщо це смс-кою, то ви, ну, смс-кою там кожного вводите разу конкретний код підтвердження. А через сайт оператора, якщо? Через сайт оператора, от я сьогодні поповнювала рахунок, то там не вимагається, там код підтвердження. Він приходить, наприклад, на застосунок на банку, в якому ви зареєстровані, через який ви там проводите. І ви тоді вводите як код підтвердження і все. Тобто свої власні реквізити там не потрібно вводити. Прошу мене до пані Катерини, як до психолога запитання. Ви ж дивіться, це ж треба розуміти, що людина, коли їй телефонують або пишуть, вона страшно переживає, і у неї немає часу, аби ну, аналізувати якусь ситуацію. Ось зараз заберуть мої гроші, думає людина, і дуже швидко реагує, не замислюючись. А як от зробити так, аби сказати собі стоп? Не спішити виконувати те, що просять. Найкраще зробити якусь дію, випити води швидко дуже там, або просто пройтися по кімнаті для того, щоб ваше тіло відчуло, що ну, треба кудись переорієнтуватися. Це на фізичному рівні. Можна зробити декілька вдохів-видохів, і теж це стане сигналом того, щоб трошки
пригальмувати. Тобто, що б вам не писали, так, з якою б інформацією до вас не дзвонили, так, станьте, прийдіться, вип'ять водички, а потім вже реагуйте далі. Так, тому що людина в стані емоційному, вона здатна реагувати так, якраз як потрібно шахраям. Тобто, вона в емоціях не помічає всього загалом. Ну, давайте знову-таки згадаємо про правила безпечного користування соціальними мережами. Це буде якби підсумок нашого першого блоку. То використовувати треба надійний пароль для захисту свого облікового запису, комбінуючи числа з різними символами. Я думаю, про це ми не говорили. Використовувати, що ви там казали, пане Тарасе, двофакторну авторизацію. І паролі, щодо паролів, не тільки там символи, букви, які там різні. Будь ласка, також використовуйте різні паролі на різних сервісах. На жаль, зараз також звичайній там пересічній людині, наприклад, з розвитком IT-технологій, коли зареєстровані на 30 сайтах, запам'ятати 30 різних паролів неможливо. Зазвичай бувають такі випадки, що там один пароль і він скрізь. І потім, наприклад, зламується якийсь невеличкий сайт якогось там інтернет-магазину, де цей пароль вказаний і логін, і перевіряється відразу логін і пароль той же самий в вашій соціальній мережі. Тобто паролі обов'язково не повинні бути різні. Щодо паролів також можу сказати, що знову ж таки найбільш складні паролі, і вони ніде не повинні фігурувати, це фінансові для банків. Окремо можна паролі для також різних організацій, сайтів, де проводяться оплати, до речі, це, що ви питали зараз про CVV-код, він іноді потрібен для того, щоб провести онлайн-оплату, наприклад, сервіси там BlaBlaCar, Кабанчик, в общем, де потрібно оплатити якусь послугу, автоматично списати кошти, то в цих сайтах є обов'язкова прив'язка банківської карти. І коли людина, наприклад, ці речі робить на офіційному банківському сайті, вона більш уважна, вона старається, щоб її там ніхто не обдурив. То коли ця прив'язка йде там на якомусь сайті для оплати, наприклад, поїздки Баблакару або таксі онлайн зараз, сервісів дуже багато, то прив'язуються туди номери, зазвичай ці номери вводяться. Людина вже втрачає там уважність, як бдітельність, і там її легше взламати. Тобто, взламуючи акаунт якогось простішого сайту, отримують доступ до банківських. Ми говоримо про те, як не стати жертвою шахраїв. У студії Катерина Мозгова, психологиня, та Тарас Петренко, доцент кафедри кібербезпеки та математичного моделювання Національного університету Чернігівська політехніка. Ми тільки не говорили, які правила безпечного користування соціальними мережами. Ну, а мене запитання наступне. Як правильно поводиться, коли телефонує невідомий і говорить, що родич потрапив у біду і потрібно віддати всі гроші? Пані Катерино. У мене таке було. А якщо дитині телефонують, да, і говорять, що батьки потрапили в біду? Да, тут є такі прям конкретні інструкції щодо вікових категорій. Ну, по-перше, коли дзвонять і кажуть, що потрапив родич у біду, можна намагатися як менше включати емоції, те, що я казала, і спробувати позадавати питання. А в якій лікарні там? Якщо це син, а в мене їх два, наприклад, який саме син? Зазвичай після цього питання вже кладуть слухавку, тому що розуміють, що зі мною, ну, що балакати, як я починаю питання задавати. Тобто я не включаю там крики, жахи, а починаю розпитувати. Або саме найголовніше, це треба сказати хвилиночку і з будь-якого іншого телефону, ну, якщо він є, намагатися додзвонитися, про кого кажуть. Це, давайте згадаємо ту історію в Новгороді-Сіверському. Це коли вимагали гроші у керівників підприємств, нібито гроші просили нібито на хабар податківцям з Києва. Та сама історія. Тобто вам телефонують, а ви перевірте. Просто перевірка і все. Вона дасть вам як зекономлені нерви і гроші. Тому що зазвичай мене, ну, ці ситуації, вони трошки дивують. Тому що проходить деякий час від того, коли телефонують і приходять за грошима. Тобто
людина вже має схаменутися і хоча б трошечки подумати про те, що можна подзвонити. Ну, зазвичай дзвонять вночі, коли людина застається врасплох, наприклад, або там під ранок. Тому тут важко так, кожна людина буде реагувати по-своєму, але все ж таки я як закликаю включати голову. Пані Катерина, так. Коли телефонують дитині, дитина сама вдома? Так, коли дитині, тут батькам, якщо нас вже слухають батьки, важливо дати дитині чіткі інструкції. Або клади слухавку і зразу ж телефонуй комусь із дорослих, або намагайся подзвонити з іншого пристрою. Тобто там хай говорять, а ти дзвони з іншого телефону або з комп'ютеру. Можна ще багатьох встановлені вайбери, телеграми на комп'ютерах. Тобто можна якось вийти з ситуації. Тобто це тут справа більше батьків. Настільки дитині пояснити, що робити далі, щоб дитина засвоїла. Можна змоделювати ситуацію таку. Можна попросити когось із знайомих, щоб подзвонили дитині, перевірити, чи вона засвоїла цю інформацію. Тобто це все в руках батьків. Дитина просто формує нові нейронні зв'язки, як діяти в такій ситуації. Все. Декілька тренувань, і в неї відпадуть всякі вагання. Цим зрозуміли, пане Тарасе, ми говоримо про ще одні, про ще одну шахрайську оборудку, от якими є правила безпечних покупок через інтернет. От, зокрема, як зрозуміти, що людина зайшла на офіційну сторінку банку чи магазину, а не на сторінку сайту двійника чи фейкових інтернет-магазинів. Тобто я можу щось купувати на сайті або ж платити кошти, а потім буде з'ясовано, що це насправді фейк. Так, ці всі речі можливі як при купівлі товарів, так і продажу. Тобто ви можете попастися на цей гачок, як купуючи товар, так і продаючи його. Ну, перш за все, ви повинні чітко розуміти, ну, правильно ви сказали, перевірити, чи це офіційний, правильний сайт, як це робиться. Ну, по-перше, звичайно, пошукова система плюс відгуки користувачів вам допоможуть. Тобто, наприклад, навіть більш-менш там не дуже відомий інтернет-магазин, навіть чернігівський чи будь-який інтернет-магазин, ввівши інформацію, назву його в пошукову систему, пошукова система знайде офіційний сайт. Фішингові сайти, вони так називаються, це підроблені сайти інших магазинів, вони ніколи не індексуються пошуковими системами, тому що самий алгоритм роботи пошукової системи такий, щоб вийшов сайт на рівень там показу на перших сторінках, на нього повинні там тисячі запитів бути, тисячі заходів. Тобто пошукова система ніколи не знайде. Ну, друге, де почитати, якщо вже щось берете, якісь відгуки повинні бути. Але тут теж потрібно бути обережними, особливо в соціальних мережах, коли йде реклама, там купіть там набір ножів там чи мангали які-небудь, і купа відгуків під ним, то це відгуки можуть бути також вже там так називаємо ботферми. Це більш там в політиці, але тут також використовується. Прямо люди працюють, генерують ці відзиви. Ну, якщо є ботферми, то як же ви, чи я, чи пані Катерина може все ж таки зрозуміти, який сайт офіційний, який підроблений? Наступне, ну, коли ви дійсно заходите через пошукову систему і знаєте сайт, назву, потрібно уважно дивитися в рядок адреси в браузері. Адреса повинна чітко співпадати. Ви можете перед собою бачити повністю ідентичний сайт, наприклад, Нова Пошта, такі були проблеми, сайт будь-якого з банків і так далі. Але подивившись на адресу, вона буде або взагалі інакша, або там декілька літер будуть іншими. Тобто, ну, основа така, що потрібно все-таки знати назву. Іноді ви не зможете ніяк відлікнути. Ну, давайте поговоримо про шахрайство з авансовим платежем. Передплатою, коли шахраї видають себе за представників фальшивих кредитних компаній. Пропонують людині взяти кредит, але перед цим вони їй повідомляють, що для того, щоб отримати кредит, ви повинні там підтвердити свою платоспроможність, щоб в майбутньому його погашати, тому внесіть нам на рахунок якийсь аванс. Ну, на мій погляд, тут, мабуть, більше також психологічні аспекти. З технічної точки зору це там все робиться навіть, буває і віч-навіч. Ну, а якщо це відбувається з допомогою конкретних сайтів, знову ж таки, потрібно
виконувати, вчиняти ці всі дії, в тому числі переведення коштів, навіть якщо це аванс, тільки уважно вивчивши договір і підписавши його. Тобто, ну, просто комусь переводити гроші, коли правочин ще не вчинений, навіть не підписаний, ніяких документів немає. Це, я вважаю, юридичний такий аспект, потрібно читати. Пані Катерина, от якщо хтось отримує неочікуваний телефонний дзвінок, електронну пошту, лист або факс, і там говорять, що, ну, ви виграли в лотерею. Так, це дійсно зараз розповсюджений вид такий шахрайства, і зазвичай ті, хто телефонують, використовують такі спеціальні техніки, вони роблять наголос на певних словах, для того, щоб додати ваги цьому. І люди, вони зазвичай дуже так реагують позитивно на це. Але що має вас насторожити, що... Ну, для початку треба забрати виграш, треба спочатку щось заплатити. Що заплатити? Невеличку суму. Невеличку суму, щоб ми зрозуміли, що ви готові там забрати викуп. Тобто це одразу має вас поставити в таке, ну, сумнівне положення, мається на увазі, що ви маєте засумніватися. Коли, по-перше, якийсь виграш, то не потрібно нічого сплачувати, це, ну, треба просто запам'ятати. Якщо просять щось платити, то це шахраї. Все. Тут, знаєте, або так, або так. Все. І безкоштовний сир тільки, як кажуть у нас мишеловці, по-перше, теж дивіться, якщо ви приймали участь в якихось розіграшах, і, в принципі, вам прийшло повідомлення, то можна там дізнатися, зателефонувати і так далі. Але якщо вам просто приходить, ось моїй дружині приходило, що вона ніде не приймала участь, на телефон вона виграла автомобіль. Ну, ми експеримент далі не проводили, можна було зателефонувати, я думаю, що там би закінчилось тим, що теж щось перерахуйте. От. Але, ну, якщо ніде не приймаєте участь, вам приходить виграш, ну, в нашому світі, вибачте, я такого не зустрічав. Ну, тобто, і давайте, тобто з цим ми зрозуміли, якщо нам телефонують і говорять про те, що ви виграли щось, а ви не брали участь у лотереї, то, ну, я кажу, присилайте. Зрозуміло, що це шахрай. Ну, і шахрайство з оренди майна. Тобто, дивіться, жертви знаходять квартири в районі за дуже вигідною ціною. Оголошення має нібито законний вигляд, тому жертви починають листуватися з власником, як правило, електронною поштою. Власник погоджується здати квартиру за умови, якщо покупець надійшли кошти для сплати гарантійного внеску або застави. Жертви надсилають кошти, а потім власник безслідно зникає і гроші бере з собою. Я можу прокоментувати, так як ми користувалися при поїздках бронюванням житла, то є перевірені сайти, як сказати, застосуванки, це Booking, і багато вже орендарів, вони без застави це роблять. І ви можете навіть скасувати бронювання, за це нічого не платити. Це там прям так і вказано. Тому раджу не користуватися ніякими більше застосунками, а тільки от Booking і є ще INB. Два їх таких. Ну, наступний вид шахрайства – це може бути шахрайство з переплатою. Тобто покупець відправляє продавцю підроблену платіжну квитанцію, як правило, ідентичну квитанції добре відомого банку, на суму більше, ніж заздалегідь узгоджено. А потім шахрай пояснює, що виникла переплата і просить продавця депонувати чеки, повернути зайві кошти. Ну, і відповідно виходить потім людина, яка кошти відправляла, що насправді гроші вона відправляла невідомо кому. От як застрахувати себе від такої ситуації, пане Тарас? Ну, тільки... Підроблена платіжна квитанція. Ось це так. Дуже легко, особливо, якщо користуватися всім відомим банком, то там транзакції на вашому рахунку зразу ж вам підкажуть, чи була така транзакція, чи ні. І це можна у будь-якому відділенні, так, пане Тарасе, там, ну, підійти. І там, онлайн. І онлайн можна, це не виходячи з дому, але якщо немає можливості, ну, не встановлений, наприклад, той застосунок, або немає інтернету, то можна через
через телефон, безкоштовна лінія в кожного банку є, і подзвонити, попитати, чи були за моїми реквізитами такі-то, такі-то перерахунки. Да, так? Тут більше навіть також не там якісь технічні аспекти, а більш такі вже більш знання економічні банківських розрахунків. В будь-якому випадку, чи коли ви приходите в банк і вам друкує платіжку касир, чи коли ви проходите через свій інтернет-банкінг і вводите цей рахунок, якщо він є фіктивним, в будь-якому разі буде висвітлено, окрім цих номерів, отримувач, який має конкретну назву. І відповідно, потрібно звертати увагу не тільки, ну, на цифри взагалі ніхто уваги не звертає, потрібно звертати увагу на правильність назви отримувача, кого ви купуєте і кому ви відправляєте кошти. Якщо вас тільки трошки щось уже не сподобалось, там, наприклад, як ви кажете, що сума збільшилась там чи зменшилась навпаки, вам так сказали, скидку навпаки зробили, щоб ви швидше перевели кошти, то знову ж таки я раджу телефонувати або якось комунікувати дійсно з тим офіційним продавцем, на якому ви хочете купити товар, а не використовувати цю платіжку. Пане Тарасе, пані Катерино, залишилося 3 хвилини до кінця нашої програми. Що робити, якщо ми стали жертвою інтернет-шахраїв? Яка була порада до наших радіослухачів, як не стати жертвою інтернет-шахраїв? Моя порада як психолога, по-перше, якщо у вас зненацька шахраї застають, або телефонним дзвінком, або ще якийсь іншим чином, то намагатися якомога швидше відключити емоції і думати тверезо і логічно. Можливо, для цього вам потрібна буде допомога когось із близьких, щоб розібратися, можна покликати на допомогу. І не робити, як кажуть, наприклад, якщо ви щось купуєте в інтернеті, я таким теж користуюся, то авансовий платіж роблю тільки, якщо я впевнена в тому сайті. А зазвичай це може бути накладений платіж, тобто ви платите, коли отримуєте річ на пошті або на новій пошті де. Пане Тарасе, які підсумки нашої розмови у вас? Ну, якщо з технічної точки зору, то якщо вже шахрайство відбулося, ну, зрозуміло, що звертатися до органів поліції нашої. От. Ну, і терміново змінювати, блокувати картки. Якщо у вас вже є якась підроза, дзвонити в банк, дзвонити мобільному оператору, тобто перекривати всі можливості для того, щоб в подальшому ще більше не поглибити. Ви слухали Українське радіо «Чернігівська хвиля». Ми говорили у студії, як не стати жертвою шахраїв. Гостями були Катерина Мозгова, психологиня, та Тарас Петренко, доцент кафедри кібербезпеки та математичного моделювання Національного університету, університету «Чернігівська політехніка». Дякую вам за розмову. Прайм вечір. Акценти.